«21 грудня, понеділок, у ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Двох кримсько-татарських активістів судитимуть у Генічеському районному суді. Дільвєру Ягяєву та Сітумєру Абдултаїрову закидають протидію законній господарській діяльності. До них позивалася керівниця АЗС Надія Анікеєва після блокування роботи станцій кримсько-татарськими та українськими активістами. Тоді, 5 березня, представники громадського формування «Аскер» та інші небайдужі пікетували місцеву АЗС «Авантаж-7». Людей обурило безпідставне звільнення 3 кримських татар та дописи Надії Анікеєвої у соціальних мережах, де вона негативно висловлювалась щодо кримських татар. Вона заявила, що жалкує, що немає Сталіна, аби депортувати всіх кримських татар до Узбекистану. Протестувальники заблокували роботу АЗС та вимагали звільнення жінки. Сама Анікеєва тоді не захотіла говорити з протестувальниками і замкнулася в автівці. На місце події приїхала поліція та склала протоколи проти кримських татар. При цьому дії та дописи Анікеєвої не розслідуються. Она заявляет, что она избавится от татар, как только станет главой сельсовета, и предлагает выслать всех крымских татар, которые находятся здесь, в этой местности, обратно в Узбекистан. Я житель Крыма, я знаю, что все социальные катастрофы происходят именно если такие заявления оставлять без последствий. Так что молчать нельзя, нужно сразу реагировать, сразу и жестко. Засідання у справі Дільвєра Ягяєва та Сітумєра Абдултаїрова відбудеться завтра, 22 грудня, о 9 ранку. Місцеві активісти закликають всіх небайдужих прийти до Генічеського райсуду на підтримку кримських татар. О 8 ранку оголошено збори біля будинку культури у Новоолексіївці. Суд у нас в 9:00 в Генический. Мы отсюда колонной поедем в Геническ. Просто в поддержку наших ребят, потому что открывали уголовные дела. А наши заявления, которые мы подали, оказывается, у них там экспертов нет, у них там еще чего-то нету. Короче, игра идет какая-то своя. Почему-то на наших быстро уголовные дела подкрывали. А против этой директрисы этой заправки никаких заявлений нету. Хотя она там столько мы скриншотов подали, столько сказали, что она там говорила, она же чисто играла в игру такую, что это мы сейчас начинаем понимать, что это настоящая сепарша. Всі клопотання відхилено. Південний окружний військовий суд Ростова не захотів слухати свідків у так званій справі про тероризм Білогірської групи. Адвокати Різита Анвєра Умєрових та Айдера Джапарова подали ряд клопотань. Вимагали додати до справи результати лінгвістичної експертизи та провести ще одну психологічну, оскільки проведена окупантами перевірка зроблена з численними порушеннями. Вимагали дати результати білінгу мобільних телефонів бранців, щоб встановити, чи дійсно вони були там, де казав так званий таємний свідок. Всі клопотання адвокатів Ростовський суд відкинув. Захист просив долучити і характеристики набранців від їх знайомих. Вони прийшли на судилище і стояли під стінами, але і у цьому клопотанні відмовили. Суд решил, что и так достаточно свидетелей было допрошено, и ничего нового они от них не услышат. Но в связи с тем, что ряд ходатайств был отклонен, наши подзащитные отказались давать показания, ссылаясь на то, что суду и так все понятно, они суду не доверяют, что суд занял обвинительную позицию. 3 кримчан окупанти вважають Білогірським осередком забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір і закидають тероризм. Чоловіків затримали у червні минулого року після масових обшуків в околицях Алушти, Білогорського та Сімферопольському районах.
Унікальна водойма в жертву окупантам з Мармурового озера почали викачувати воду на потреби Севастополя. Під орудою окупаційних військових інженерів звели водозабір, викачують по 15 тисяч кубометрів щодня. А окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов розпорядився будувати на узбережжях опріснювальні установки. Тим часом одне за одним на півострові вмирають водосховища. Докладніше далі в сюжеті. Жителі Бахчисарая і району вже 4 місяці живуть за графіком. Вода тут по 3 години зранку і ввечері. А там, де немає водопроводу, доводиться годинами чекати водовозів. Жителі околиць Бахчисарая та навколишніх сіл запасають воду до всіх можливих ємностей. Колодязі та річки виснажені, а так тепер виглядає місцеве водосховище. Колись воно було озером Егізоба, а на початку 30-х років тут звели греблю та отримали водосховище на майже 7 мільйонів кубометрів. Зараз в ньому залишилося менше 100 тисяч. Бахчисарайское водохранилище. Картина, честно сказать, не из приятных. Вы посмотрите, как оно пересохло. Это просто какая-то катастрофическая картина. Вы посмотрите, как оголились берега. А це річка Кача. Саме з неї й живилося Бахчисарайське водосховище. Альма, Бельбек, Біюк-Карасу, Кача та майже всі найбільші річки окупованого Криму цьогоріч пересохли. Посуха підкралася і до бастіону окупаційних військ Севастополя. Але окупаційна влада пручалася і не вводила графік водопостачання. Поперед всіх термінів окупаційні військові інженери закінчили будівництво водозабору на Мармуровому озері. А це фактично смертний вирок унікальній водоймі. – 15 тисяч кубометрів води щоденно качатимуть на потреби Севастополя і передусім розташованого там окупаційного угрупування. Відкриття з помпою з московського кабінета очолив російський прем'єр Марат Хуснуллін. Відмашку на місці чекав очільник Севастопольської окупаційної адміністрації Міхаїл Розважаєв. Перепад высоты, надо было с этого карьера на 110 метров поднять воду. То есть Минобороны нашло сегодня хорошие технические решения, за короткие сроки выполнило эту работу. Сегодня мы имеем возможность подать воду в Севастополь. Ну что, готовы к пуску? Михаил Владимирович, нажимайте клавишу. Ще 10 тисяч кубів братимуть з озера біля гори Госфорта. Розважаєв таки домовився з нічними вовками, які звели там власний тематичний парк розваг. А панічні пошуки джерел для решти Криму очолює Сергій Аксьонов. Окупаційний голова півострова розпорядився почати масове будівництво станцій опріснення. Одно дело там по Крыму смотреть баланс и там по источникам, которые там условно в полях разбросаны. То есть другое дело, как ее подать в единую трубу, что практически делать невозможным. Даже то есть при каком-то условном балансе, там, что у нас там сутки изливается, так сказать, источники эти выдают там, ну там, не знаю, до миллиона кубометров по Крыму и так далее. То есть, ну это просто от маленьких ручейков до всего остального. Подать ее в единую трубу для подачи в Симферополь сегодня практически невозможно. Поэтому опреснение – единственный выход. А його володар Владимир Путін іншої думки. Минулої п'ятниці він розповів про безмежні запаси питної води в Криму і традиційно скинув провину на Україну. Ідею опріснення він назвав дороговартісною і не дуже ефективною. Судя по всему, запасов хорошей пресной воды в Крыму, собственно, достаточно. Просто этим и в советское время, а тем более во время, когда Крым входил в состав Украины, не занимались. Сейчас эти работы ведутся широко. Одно из направлений было опреснение, но думаю, что это будет не... так точечно только можно сделать, потому что опреснение – это достаточно дорогое удовольствие. Это может лечь в тариф для водоснабжения. В целом, руководители регионов считают, что для широкого применения это неэффективно будет.
Рівно тиждень тому графік водопостачання дістався і окупованої Ялти. Аксьонов наказав суворо заощаджувати цінний ресурс і додав, що під містом більше немає прісної води. Для порятунку Ялти її почали перекидати з водоспаду у Чансу, який цього літа вже пересихав. За підрахунками окупантів, разом з 5 свердловинами це дасть 20 тисяч кубометрів води. Загалом в наступні 4 роки окупанти хочуть пробурити в Криму 3 десятки водоносних свердловин. Владислав Стужук, Заман, АТР. Євросоюз поки що не визначився зі спецпредставником щодо Криму. Про це розповів представник України при ЄС Микола Точицький під час онлайн-брифінгу. Він зазначив, діалог відносно Кримської платформи триває. З ініціативою створити посаду спецпредставника по Криму до ЄС звернувся міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що ЄС є добрим партнером України і підтримує країну з самого початку конфлікту. Окрім того, є простір для поліпшення взаємовідносин, бо криза, яку створила Росія, відбувається безпосередньо у самій Європі. Але відповіді щодо спецпредставника Україна поки що не отримала. Точицький висловив особисту думку, що наразі Україна має визначитися з детальним форматом Кримської платформи. Візьмемо участь. Це моя зараз особиста думка. Ми повинні визначитися з форматом учасників. Де це буде, на якій платформі буде відбуватися. Тобто, чи це ОБСЄ, чи це ООН, чи це Європейський Союз, чи це інший формат. Я маю на увазі, де, власне, сама платформа буде на яких елементах базуватися. Так? І тоді вже до кінця наполягати на представнику від Європейського Союзу. 6545 інфікованих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 80 людей померли внаслідок хвороби, а 5106 одужали. Найбільше пацієнтів виявили на Одещині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Київщині та в столиці України. Міністерство охорони здоров'я розширило перелік людей, яких тестують на ковід. Перевіряють не лише тих, хто звертається з підозрою на коронавірус, а й всіх пацієнтів з респіраторними захворюваннями та пневмонією. Міністр Максим Степанов відзначив, що українці стали рідше звертатися по тестування. МОЗ продовжує збільшувати потужності лабораторій, а зараз вони заповнені менш як наполовину. Зменшується кількість зафіксованих випадків COVID-19 та активних хворих, каже міністр Степанов. За минулий тиждень було виявлено 70 327 випадків захворюваності на коронавірусну хворобу. На відміну від позаминулого тижня, де було 78 712. Я вам хочу повідомити, що це вже третій тиждень поспіль. Ми бачимо зменшення кількості виявлених випадків. А в окупованому Криму виявили 433 нових випадків COVID-19. Ще 12 людей померли внаслідок хвороби, звітує окупаційна влада півострова. Після примусових щеплень медиків на черзі літні люди. З початком наступного року розпочнеться вакцинація людей старших 60 років, каже розробник неперевіреного російського препарату «Спутник-5» Олександр Гінзбург. 2 українських воїнів поранено. Окупанти 9 разів відкривали вогонь на Східному фронті. Сьогодні зранку в районі окупованої Горлівки внаслідок ворожого обстрілу поранено 2 бійців об'єднаних сил. Про це каже українська сторона у тристоронній контактній групі. Стан поранених стабільний. Їх терміново доправили до шпиталів. В районі Водяного, що на Приазов'ї, окупанти били з гранатометів біля Павлополя та Пісок зі стрілецькою зброєю і ще 4 рази гатили по Авдіївці. Неподалік Південного ворог пускав протитанкові керанові ракети. Крім того, окупанти відкрили вогонь по мирному населенню Кам'янки. Наші військові відкрили вогонь у відповідь.
Також російські окупаційні війська вдалися до крайньої зухвалості та обстріляли мирне населення поблизу Кам'янки. Здійснивши кілька пострілів зі станку протитанкового гранатомета, окупанти знищили трактор марки John Deere, що повертався з сільськогосподарських робіт. Варто зазначити, що цивільну техніку знищено поза межами українських позицій. На численні та прицільні обстріли противника наші військові відкрили вогонь у відповідь і змусили ворога відмовитися від подальших дій. Це все на цю мить. Дивіться найцікавіші фрагменти з ефіру на нашій сторінці в YouTube. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гусум Халілова, а о 21-й не пропустіть Заман кримсько-татарською. До зустрічі.